35-річного керманича автомобіля «Форд Фієста» патрульні помітили на вулиці Ковпака. Коли правоохоронці зупинили автівку, побачили, що водій не тверезий. Прилад «Рагер» показав результат 2,58 проміли, що майже в 13 разів перевищує допустиму норму. Та з результатом чоловік не погодився, натомість він забажав пройти огляд у закладі охорони здоров'я. Та висновок лікарів був однозначним – чоловік перебував в стані алкогольного сп'яніння. На сумчанина патрульні склали протокол. Йому загрожує позбавлення права кермування автівкою на рік та штраф у 17 тисяч гривень.